платить, все, чиї це речі? Куди ви кинете сьогодні? Я хотів, я вернувся, тобто я покинувся місто, щоб жити тут, в Одесі. Але мені потрібно зв'язати з молдовськими пограничниками, я хотів дати цей дозвіл. Ну, я вас запрошую. Ви їх так знали, для встановлення всіх розправ. Ваші регіони, тут ваші документи, там розбиратися, що там за прокурор вам на справку має надати, і що тут набагато. Відкрив комісаріат Білгород-Дністровська. Так, написано. Розпись? Це, да. То, що ви включили? Ось тут? Так, так. На дві можна? А? На дві чи на одну?